Місцевий інтернет-провайдер на ринку понад 20 років. Останні 5 співпрацював з міською радою Ужгорода. Фірма надавала різні послуги – доступ інтернету для відеоспостереження та доступ правоохоронців до архівів. Але договір співпраці закінчився наприкінці червня. Незадовго до цього міська рада оголосила тендер на побудову власної мережі, а фірма-провайдер звинуватила її у спробі рейдерського захоплення майна. Вони підійшли до наших, до нашого майна, відкрили його, втрутилися в його роботу, вилучили звідти певні предмети, які зовсім не належать до Ужгородської міської ради. Як заявляє правозахисник Олександр Пересоляк, міська рада боргує підприємству за певні послуги. Втручання в роботу відбувалося без рішення суду. Чомусь по заяві міської ради розпочалось кримінальне провадження, а по заяві підприємця, в даному випадку фірми «Транском», кримінальне провадження не розпочалося. Такі ж втручання, спроби таких втручань відбулися і по іншим точкам доступу «Транскому», які знаходяться у приватних місцях, а не на комунальному майні. Міська рада звинувачення у втручанні у роботу підприємства відкидає. Додає, створення власної мережі відеоспостереження зумовлене економією коштів. Упродовж 16-17 років за відеоспостереження виплатили провайдеру 900 тисяч гривень, ще 170 тисяч за обслуговування системи. Окрім цього, йде мова і про абонентську плату. За користування нібито архівами вказаних відеоспостережень 6300 на місяць. Вказані послуги не забезпечувалися ніякими договорами. Угоди про це не укладалися і підстави проплачувати ці послуги взагалі не було. Вказана цінова політика є для міської ради є невигідною, тому було вирішено побудувати власну систему відеоспостереження і створити нове своє комунальне підприємство, яке буде цю систему обслуговувати. В оголошеному тендері провайдер теж брав участь. І тричі вносили зміни до нього, а саме уточнення щодо його технічної частини. Все, на що ссилалася пані Пучкова, тобто те, що проєкт документації не виставлений, те, що сроки не поставлені, сроки ми збільшили, на це ми погодилися. Проєкт не є обов'язковою частиною тендерної документації, це також признав антимонопольний комітет. Кстати, зобов'язання замовнику внести зміни також є рішення антимонопольного комітету, розміщено в системі «Прозоро». Стосовно ситуації, міська рада звернулася з позовом до Господарського суду області. Слухання у справі призначене на 3 серпня.